щонеділі я купляю булочку і йду в парк годувати пташок. Вони такі прикольні. Кохан, не можна хліба. Вітаю! Це друга частина правил підгодівлі птахів. Якщо ви не бачили першу, то шукайте її в описі та подивіться, там багато інформації, а я зачекаю. Що ж, дякуємо за перегляд першої частини, а ми переходимо до другої. А якою ж має бути ідеальна годівниця? По-перше, вона має бути безпечною для птаха, щоб птах не поранився в ній, не застряг в ній і не мав інших клопотів. Наприклад, найбільш поширені годівниці парків – це годівниці, зроблені з пластикової пляшки. Здається, дешево і сердито, але, по-перше, там можуть бути гострі краї пластику, об які птах може поранитись. По-друге, вона часто прозора, і птах може залетіти і дезорієнтуватися, і не знати, як з неї вилізти, і може або просто перелякатись дуже сильно, або навіть застряти в ній. Таке робити не потрібно. Ну і також естетичний вигляд парків наших. Це, наприклад, ми зараз в чудовому парку і маємо гарну годівницю. А якби тут висіла пляшка, то зовсім би інший був вид. По-друге, туди не мають потрапляти голуби. Ось, наприклад, ця годівниця, вона здається доброю, хорошою годівницею, але туди легко потрапить голуб, він все виїсть і ще й занесе туди різні орнітози. Наприклад, на Британських островах у 2005 році через те, що голуби занесли орнітози в годівниці, суттєво скоротила чисельність зеленяків. По-третє, годівниця має бути зручною для її чистки. І по-четверте, перекликається, по-перше, годівниця має бути виготовлена із безпечних матеріалів. Наприклад, годівницю можна прикрасити різними токсичними фарбами або пластиковими виробами, які птах може випадково з'їсти, або вони можуть потрапити в їжу і нашкодити птахові. Ну і також, якщо ви не сильно хочете займатися чисткою годівниць, то бажано робити годівниці максимально дешево, наприклад, просто з якоїсь там двох дощечок і все, бо якщо ви не чистите, то вам потрібно буде їх регулярно викидати або ставати на переробку. А ось зірець поганої годівниці. Мало того, що пластикова, брудна, так ще й має купу гострих елементів, і ще й придачу пластик, можна сказати, прозорий, і птах може залетіти сюди і не знати, як вибратися, особливо, якщо хтось налякає. А ще ось дуже великий літок, в який спокійно міститься голуб, і він буде їсти тут корм, доки не наїсться. А не так, як десь нормальні птахи, що прилетів, взяв корминку і долетів десь з'їв на гілості. Тому якраз, чому не можна таке робити? Голуб на годівниці – це зовсім недобре, синички не наїдяться через те, що голуби окупують годівниці. І старайтесь зробити маленькі годівниці, якщо у вас є десь поблизу голуби. У міських парках з водоймами хоч крижні та інші водоплавні птахи можуть знаходитись цілий рік, але це зовсім не означає, що вони там знаходяться через брак їжі за межами парків. Навпаки, вони там знаходяться через те, що там безпечно. Основний фактор перебування водоплавних на території міст, ну саме на території парків, це безпека. Оскільки у містах заборонено полювати, а також у містах дуже мало хижаків, лише кілька видів хижих птахів, а також коти. Взагалі всіх диких птахів без такої нагальної причини не бажано підгодовувати, особливо в літній час. Тому, якщо ви ходите в парк, щоб підгодувати птахів, щоб вони не загинули з голоду, то можете перестати це робити, вони спокійно без вас виживуть. Ці крижні та інші водоплавні птахи спокійно знайдуть собі поживу, наприклад, рослинні снатні водойми. Вони пристосовані діставати ту рослинність, і нічого тут цьому дивного немає. Це абсолютно нормально. Багато людей приносять в парки з собою різні каші, крупи і так далі. Вони так думають, що, можливо, так буде краще. Але насправді, коли це все потрапляє до водойми або довго лежить, воно швидко псується, а ще й забруднює водойму і розламується на маленькі шматочки, які птахові вже буде важче з'їсти. Ще раз наголошуємо, найкращий корм – це той, який має максимально природний вигляд, який не зазнав ніякої механічної чи іншої обробки. Для кришнів таким є пшениця, кукурудза, яку можна придбати на будь-якому ринку у місті, там вона продається для домашніх птахів. Дивіться, який гарний стенд. А ви знали, що в нас на каналі є його анімована версія?
Бачили цю табличку? На ній написано, що не можна годувати лебедів. І це не просто так вам забороняють, щоб ви просто не годували лебедів, хоча вам так сильно хочеться. А це через те, що за цими птахами піклуються, їм надають збалансоване живлення, і ваш навіть корисний корм може їм зашкодити. Тому якщо ви бачите такі таблички в парках, а тим більше в зоопарках, будь ласка, не годуйте птахів ніяким кормом, навіть тим, який би не мав би їм зашкодити. Побачили лебедя на кризі? Не лізь, одумайся! Або принаймні подивися відео про те, чому не можна їх рятувати. Один із аргументів любителів підгодувати хлібом є: ваша пшениця, кукурудза постійно тоне, як вони дістануть її? Але насправді, якщо б ці люди краще б знали особливості цих птахів, вони б знали, що вони живляться рослинністю, яка знаходиться на березі або на дні водойми. Якщо ви насипете пшеницю або кукурудзу десь біля берегу і вона втоне, нічого страшного в цьому не буде. Качки спокійно її дістануть. Але якщо є мілина, то краще насипте на неї. Але тоді ваш корм може стати принадою для голубів або інших тварин, яких не варто підгодовувати. Це корм для синиць. В ньому зібрані найбільш бажані корми, які буде рада бачити кожна синиця в вашій годівниці. Вони наскільки люблять цей корм, що готові його їсти навіть з рук, тому що тут дуже багато різних горіхів, крім того, гарбузове насіння і соняшник. Це все корми, які люблять синиці. Ми б туди поклали ще сало, але, на жаль, ми цього зробити не можемо. А це зимовий універсальний корм, в якому зібрані різні корми, що дасть можливість привабити на вашу годівницю не тільки синиць, а, наприклад, і вівіркових та інших птахів. А цей корм є в годівниці, але насправді це справжній мікс різних зерен та плодів. В цьому кормі зібрано більше 20 різних типів зерен. Від насіння бур'янів до плодів різних дерев, наприклад, дуба для сойки. Цей корм буде цікавий максимальній кількості різних птахів. Тому, якщо ви хочете, щоб на вашій годівниці було велике різноманіття птахів, рекомендуємо цей корм. А це корм для качок і лебедів. Чудово підійде якраз для підгодівлі цих птахів навіть влітку. Хоча, якщо ви уважно наслухали, то ви, напевно, почули, що бажано не підгодовувати жодних птахів в літній час. Тому, якщо ви зібралися підгодовувати лебедів або качок, візьміть з собою краще пшеницю або кукурудзу, ну або наш корм. Будь ласка, поширте це відео у ваших соцмережах для того, щоб більше людей змогло його побачити і нам не довелося записувати його з року в рік. Поширимо культуру підгодівлі разом.